6 травня 2023 року набрав чинності закон 3048-9. Про що треба пам'ятати і знати українцям, які мають борги, і, зокрема, борги за комунальні послуги, будемо з'ясовувати з адвокаткою Русланою Слободянюк. Вітаю вас, пані Руслано. То що це за закон? Це закон стосується відновлення арешту карток, тобто, якщо є якісь борги, то раніше до початку ще війни воно вже діяло, в принципі. Це була сума, якщо борг більше 100 тисяч гривень. Зараз, незалежно, навіть якщо борг 100-200 гривень, картку можуть заблокувати. В період війни арештовувати рахунки було заборонено і звертати з них стягнення. Зараз це вже стало можливим, тому що війна триває, надходжень до бюджету немає, і це основна причина, чому це відновили. І, власне, що закон ще дозволяє, що мати можливість засобів до існування, потрібно звернутися з заявою до державного виконавця, аби державний виконавець надав можливість користуватися сумою коштів в розмірі 13 400 гривень, це дві мінімальні зарплати, протягом одного календарного місяця. Як та виконавча служба визначає, яку картку блокувати? У нас є по кілька карток. Насправді це велика проблема, тому що в нас немає спеціалізованих карт, наприклад, тільки для зарплати чи тільки для стипендій, наприклад. У нас може бути це звичайна картка для виплат. І, власне, тоді і стається ситуація, що виконавець виконує рішення суду, він накладає арешт на рахунок, ну, і, відповідно, особа не може скористатися таким рахунком, хоча по закону, звичайно, стипендії і пенсії не можуть бути арештовані. І якщо така ситуація трапилась, то особа має підійти в відділення банку, взяти довідку про те, під що цей рахунок відкривався. Якщо особа пенсіонериця, пенсійна картка, взяти ще довідку з пенсійного фонду, подати її до державного виконавця про те, щоб такий арешт було знято, тому що це спеціалізований рахунок. Але, звичайно, що якщо є борги великі, було таке і раніше, що на ці картки накладалися арешти, і особи все ж зверталися до державного виконавця, щоб відміняти ці арешти. Це було раніше. Зараз у війну оцих 13 000 400 – це та сума, якою можна користуватися. Давайте так уявімо, ну, щоб зрозуміти алгоритм дії людини, у якої арештовані картки. Існує якийсь борг, надавач послуг звертається до суду і суд приймає рішення. Суд приймає рішення, далі це рішення йде на виконання до Державної виконавчої служби. Тут важливо, що є ще виконавчий збір, тобто виконавець на ту суму боргу, яка буде стягуватися, ще накладає виконавчий збір в відсотках, це 10%. І, власне, після цього звертається рішення до виконання таким чином, що накладаються арешт на рахунки. Але тут є ще один нюанс, те, що якщо особа сплатила, наприклад, борг, вона самостійно відновити не може, все одно потрібно звертатись до виконавця. Навіть якщо цей борг був 100 або 200 гривень, все одно все тільки через заяву до виконавця, тому що виконавець виконує рішення суду. І, власне, банк до цього взагалі ніякого відношення не має. В банку просто ці кошти є, і особа є як користувачем послугу фінансової установи. І якщо таке стається, то дійсно потрібно звертатися до виконавця з заявою про те, щоб дали можливість користуватися цією сумою 13 400. Якщо є можливість сплатити борг, то, звичайно, найкраще це сплатити борг. Для тих осіб, які відчувають, що, можливо, будуть накладені якісь арешти, чи, можливо, може бути поданий ще позов до суду, якщо ще не поданий, варто, якщо є можливість, вийти на переговори з фінансовою установою, де утворився борг, і попросити реструктуризацію. Звичайно, війну це дуже тяжко, але є установи, які це іноді дозволяють. І зараз є законопроект стосовно внутрішньопереміщених осіб. Це не є люди з особливим статусом, це є люди в особливих умовах. І, можливо, він прийметься все-таки стосовно того, щоб їм все-таки реструктуризувати борги зараз і в період війни, тому що вони не мають засобів до існування, окрім соціальних виплат, які держава їм платить. На якому етапі боржник отримує інформацію, що накладений арешт? Від банка він точно такої інформації не отримує, тому що банк це не зобов'язаний робити. Він це отримує тоді, коли, ну, якщо розраховується карткою в якихось установах. Постфактум, ніхто не попереджає. Ніхто не попереджає, але виконавець, коли прийшла на виконавчу службу рішення суду, виконавчий лист, то постанова про відкриття виконавчого провадження надсилається боржникові за адресою реєстрації. І тоді, коли виходить, що адреса реєстрації одна, а місце фактично проживання інше, то бувають такі ситуації, коли особа може не знати. Тобто постанова прийшла туди на адресу, вона її не отримала, не знає, але постфактум арешт накладено.
той борг, він має бути погашений однією сумою, чи можна частинами, якщо не вистачає коштів? Якщо не вистачає коштів, особа може їх гасити частинами, просто користуватися. А з ким домовлятися в такому? З виконавчим. Все одно вона, це буде просто не те, що домовлятися, це буде просто державний виконавець фіксувати, скільки боргу залишилось на поточний місяць, і скільки, тобто по рішенню суду, що ще не виконано, а що вже погашено. Тому що там ще може бути і пеня додатково до боргів, залежно від того, які це борги, чи це борги по аліментах, чи це, ми зараз говоримо про комунальні. Про комунальні, то там поки що. Так, поки що цього немає, на щастя, і до кінця завершення воєнного періоду не буде пені по. Спілкування з виконавчою службою, яким має бути? Це офіційні листи, звернення чи достатньо дзвінка? Бажано краще, звичайно, не дзвінком, а все-таки письмовим, з рекомендованим повідомленням про вручення, щоб був доказ того, що особа зверталася, коли зверталася і з яким запитом зверталася, ну, тобто заявою. І тоді виконавча служба зобов'язана дати на таке звернення письмову відповідь. Якщо буде якась відповідь невмотивована або незаконно відмовлено в знятті арешту, такі випадки теж бувають, це можна потім оскаржити до суду. Тобто обов'язково письмово. Вже звернутися за юридичною допомогою. Так. Якщо людина раптом не знає, що вона є боржником, чи може просто навіть сумлінний громадянин перевірити в якихось реєстрах? Так, у нас є реєстр боржників, який є в вільному доступі абсолютно для всіх. По номеру ідентифікаційного коду свого або по запиту пошуковому прізвищу, ім'я, по батькові можна знайти, які є борги нараховані. Якщо дійсно не знає, чи було можливо заочне рішення суду і особа його не отримала, наприклад. От ви зазначили, що та сума, якою можна користуватися, 13 400 гривень, це щомісяця вона дозволяється? Протягом одного календарного місяця. А потім? Потім не можна, потрібно знову один звертати. Раз. Так. І один раз отримали дозвіл? Так. Скористалися і потім знову потрібно звертатись до виконавця. Тому бажано краще, звичайно, по можливості погасити борги, щоб кожного разу не доводило звертатися з оцією заявою кожного місяця. Знаєте, бувають такі випадки, коли борг якийсь дивний, якось дивно він з'явився. Отакі, можливо, не зовсім правомірні нарахування і законні. Як з цим бути? Отут, як визначати? Якщо особа вважає, що борги неї утворились незаконно, то в першу чергу потрібно знову ж таки вияснити виконавця, на підставі чого було відкрите виконавче провадження. І вже виходячи з того, коли вони дізнаються, яке це рішення, чи судовий наказ, можливо, був, можна його потім оскаржити, якщо особа з ним не згідна, але тут потрібно враховувати ще строки позовної давності. І стосовно строків оскарження так само, тому що є різні випадки, і буває так, що особі надсилалось рішення, вона вже, але просто проігнорувала, наприклад. І тоді, звичайно, ці борги і те, що вона дізналась про це в виконавчій службі, може бути вже цей строк просто пропущений. Тут ще цей важливий момент. Тобто, окрім реєстру боржників, якщо особа підозрює, що, можливо, на неї було десь, ну, вона знає зазвичай, чи в неї були якісь спори з банками, чи заборгованість, чи по аліментах, то є ще сайт судової влади, де теж можна по прізвищу, ім'я, по батькові знайти, чи є на вас якісь провадження в суді, і теж по можливості вже тоді відслідковувати, що з ним, який там кінцевий результат. Накладається арешт на картки виключно тих громадян, з якими укладений договір надавача послуг? Так. Так, ну і по суті борг може виникнути тільки тоді, коли є договір, що це послуги надались. Буває такі випадки, коли послуги надані, договору не було, це окремо скаржиться, ну їм і в суді тяжче довести цей борг, саме як позивачу комунальній якійсь структурі. Борги бувають різні, і 100 гривень, і майже десятки тисяч гривень. Як гадаєте, можливо, в виконавчій службі простіше отакі невеликі борги збирати, блокувати картки? Ну, зазвичай виконавець, коли отримує рішення до виконання, ще може, коли відкривається виконавче провадження, перетелефонувати до боржника і повідомити, що є такі борги, і, можливо, дійсно, боржник і не знає, що в нього маленький борг, сплатить в один день і все закінчиться, не буде там ніяких арештів. Тобто, коли відкривається це виконавче провадження, дії виконавця, вони спрямовані те, щоб розшукати боржника і з нього стягнути кошти. І арешт, звичайно, що це буде несправедливо, коли будуть дуже великі суми однаково арештовуватися з 100 і 200 гривень. Так. І для виконавця це теж обсяг роботи збільшується. Є різниця, що дійсно величезні борги, недофінансування до бюджету, а коли в людини, можливо, дійсно сталося, виконавець теж бачить, чи там заочне рішення, чи там судовий наказ.
тобто може теж відслідкувати, як це утворилося, і все-таки повідомити боржника. Буває так, що телефонують до боржників по телефону і кажуть, з'явіться, бо у вас є невеликий борг, можливо, ви це питання якось вирішите самостійно. Тобто, що сплатить борг, і тоді вже за заявою виконавець зніме ось цей, навіть не арешт, а тоді просто виконавче провадження відкриється і закриється. Тому що вже буде, по суті, сплачено борг, і все, не буде ніяких борхів, і не буде ніяких виконавчих проваджень. Злісні боржники, які мають дуже великі борги, вони не платили, запровадився воєнний стан, вони не платили, зараз уже арешт накладається на картки, вони не платять. Що далі? Якщо арешт на картки наклався і вони не сплачують, вони знайшли якісь інші засоби до існування не на карткових рахунках, то процедура накладення, взагалі стягнення коштів така, що спочатку арештовуються кошти, які є в обігу на картках, потім арештовується рухоме майно, після цього земельні ділянки і квартири. Тобто все поступово. Спочатку починають від коштів, далі рухоме майно, нерухоме майно. Не одразу все. Це в теорії, а на практиці? На практиці має бути арешт відповідний пропорційно до боргу. Тобто, якщо арешт 100 гривень, не можна арештувати квартиру. Ну, тому що воно має бути пропорційно до суми боргу. Тому починають із арешту карток. Тому що зазвичай це борги такі, які ці кошти можуть бути на картках. І наостанок, що ви скажете тим, хто має борг? Як їм вчинити зараз? По можливості, якщо є можливість ще звернутися до фінансової установи, в якій утворився борг, з заявою про реструктуризацію боргу. Якщо фінансова установа це не погодить, то шукати можливості якось викупу боргу. Ну, це все дуже індивідуально, залежно від того, коли цей борг утворився, бо є строки, є пеня своє по нарахуванню, комунальних немає, але все ж таки звернутися, можливо, також до надавача послуг, щоб, якщо вони є попередньо перед тим, як зазвичай перед тим, як звертається до суду надавач послуг, він ще може насилати боржникові, потенційному відповідачеві у справі, повідомлення про те, що є борги. Тобто таких повідомлень не ігнорувати, бо від боргу все одно нікуди не дінеться і потрібно буде їх потім платити. І оці зараз, наприклад, якщо в період війни раніше було як, що комунальні можна було не платити, потім сплатити, вони не зараховувалися, там штрафні санкції за них не зараховувалися, ріс борг. Але зараз, в зв'язку з тим, що відновлено арешт на рахунки, звичайно, багато хто людей, хто не платив раніше. Тобто краще самому собі просто не обтяжувати становище, по можливості платити хоча б частинами і не ігнорувати в жодному разі ні дзвінків з виконавчої, ні листів. Дякую вам за розмову і за консультацію. Будь ласка.